Друзі, що, будемо починати, так? Ну, давайте, так. Доброго дня всім. Доброго дня всіх. Приємно вас бачити. Приємно вас чути, якщо чути, так? Приємно з вами тут знаходитися. Я, власне, скажу кілька слів і залишу цю сцену. Ви, власне, почуєте розмову і матимете можливість до неї долучитися. А що я хочу сказати? Я хочу сказати, що в нас сьогодні перша зустріч нашого проєкту, який ми починаємо. Починаємо разом з Каразінським університетом, починаємо разом з літературним музеєм, починаємо з нашими друзями, з нашими партнерами, людьми, які нас підтримують організаційно, фінансово і всіляко, і інформаційно. Проєкт називається «П'ятий Харків». Очевидно, назва «П'ятий Харків» апелює до концепції Юрія Шевельова, ми про це сьогодні будемо говорити. Для нас це спроба проговорити ту якусь візію Харкова майбутнього. Проговорити про наше місто. Тому що всі ми знаємо, всі ми любимо наше місто, да? Ми звикли говорити чи не говорити, ігнорувати чи не ігнорувати ці всі кліше стосовно першої столиці, культурної столиці, студентської столиці. Все це по-своєму вірно, по-своєму невірно, по-своєму відповідає дійсності, по-своєму не відповідає дійсності. Але є така велика проблема. Харків – велике місто, яке страшенно сегментоване, страшенно роздрібнене. У нас, дивіться, скільки нас тут, да? Нас багато тут, і ми всі такі хороші, прекрасні, розумні. Я це без іронії говорю. Справді, дуже приємно всіх бачити. Але коли ми востаннє збиралися такою компанією, такій кількості, і коли ми востаннє говорили на якісь серйозні для нас речі? Виходить парадоксальна ситуація. З одного боку, ніби ми всі розуміємо, який в нашого міста є потенціал. Ми розуміємо, яка в нашого міста цікава історія. З іншого боку, ми самі себе часто не чуємо. Ми часто схильні недооцінювати значення і цього потенціалу, і цієї культурної спадщини, і загалом значення і можливості самих себе. Тому ми, власне, придумали цей проєкт «П'ятий Харків». Ми хочемо запрошувати сюди цікавих людей, інтелектуалів, передусім письменників, але будуть не лише письменники. З тим, щоб пробувати за їхньою допомогою проговорювати важливі речі, які стосуються передусім Харкова, але, ясна річ, не лише Харкова. Ми будемо говорити про різні речі, про речі, які стосуються в цілому от нашого часу, нашої країни. Не дивно, що ми сюди запросили, власне, на відкриття цього проєкту, на початок його, саме нашого сьогоднішнього гостя, нашого сьогоднішнього спікера, тому що дійсно гостю... Добре, спікерку. Оскільки ми все-таки відштовхуємося від Юрія Шевельова, то, я думаю, ця роль є цілком зрозумілою і логічною. Про це ми теж от поговоримо. А я, щоб якось трішки заанонсувати подальші заходи, скажу, що ми плануємо робити подібні речі, подібні, власне, зустрічі раз на місяць. По-перше, Оксана буде мати завтра ще презентацію книжки. Це буде о 6-й годині в книгарні «Є» на вулиці Сумській, 3. Всіх туди запрошую, там буде трішки інша розмова, там буде йтися більше про літературу. Ось. А по-друге, за місяць 26-27 січня до нас приїде наступний учасник нашого проєкту. Це буде Андрій Ходанович, поет, перекладач із Мінська, голова Білоруського пенцентру. Надзвичайно цікава людина. Я думаю, це теж буде цікавий аспект поговорити от, власне, про наш проєкт, про Харків в контексті українсько-білоруських культурних і не лише культурних взаємин. Ну і далі ми, власне, запрошуємо, уже домовляємося з іншими гостями. І теж, знаєте, така важлива річ. Нам страшенно принципово в цьому випадку, щоб не просто ми когось запрошували, щоб був якийсь зв'язок із вами, щоб, власне, ви як аудиторія пропонували, кого запрошувати наступними гостями, наступними спікерами і спікерками. Тому, от, власне, долучайтеся до розмови. Я думаю, сьогодні у нас це буде не просто монолог, та і навіть не діалог, а це, скоріше, буде така загальна розмова. Нам страшенно цікаво, щоб говорили ви, щоб було чути ваш голос. Це, власне, такий трішки сумбурний вступ, який я хотів зробити. Ну, я хотів зробити його не таким сумбурним, а що я хочу сказати, що, дорогі друзі, давайте привітаємо в Харкові Оксану Забужко. Дякую. Ще буквально декілька слів, тому що Сергій все переплутав насправді. Завтра у книгарні «Є» ми будемо презентувати книжку, з якою пані Оксана приїхала до нас. Це збірка її есеїв. Знов я влізаю в танк. От про неї більше йтиметься завтра у книгарні «Є». А сьогодні, як ми вже її писали у соцмережах і говорили більше із Сергієм на ефірах, коли готували цю зустріч,
Я пропоную поговорити більше на два таких тематичних блоки. Отже, «П'ятий Харків», концепт узятий у Юрія Шевельова. Я думаю, що пані Оксана, як людина, яка спілкувалася із цим видатним вченим, опублікувала своє листування з ним, скаже більше про те, яким би вона бачила наше місто. І другий тематичний блок буде також присвячено сьогодні темі інформаційної війни. Бо ж місто Харків, той четвертий Харків, так, у якому ми все-таки досі з вами живемо, це місто, яке перебуває в прифронтовій зоні, це місто, якого торкається війна реальна, але і насамперед також війна інформаційна. Ну, як сказав Сергій, звісно, ми хочемо почути також і ваші думки, щоб це був більше діалог, пошук якихось відповідей на важливі питання. Отже, нарешті слово нашій гості. «П'ятий Харків», «Харків майбутнього», як він корелює з тим Харковом, який знаєте ви зараз, в якому ми зараз живемо, і як він перегукується із тим Харковом розстріляного відродження, і з третім Харковом, який ми знаємо також з історії. Дякую, пані Тетяно. Так, дякую, Сергію Вікторовичу. Так. Так, і дякую всім присутнім, що вас так багато, бо я щойно з поїзда і тільки увійшла сюди. Перше, що мене спитали, ой, вам не холодно? От, так от, можу сказати, що поки що ще не холодно, незважаючи на те, що ви всі в пальтах, я так розумію, що температура тут, значить, далеко нижча кімнатної, але від того, що вас так багато, от і що є вже оце відчуття надиханого і зігрітого людьми простору, от поки що не холодно. Я, єдине, що я себе дискомфортно трохи почуваю, це від того, що я сиджу спиною. Тобто ця вся концепція амфітеатру, от давайте якось ми з логістикою розберемося. По-перше, половина людей мене не бачить, і я вас не бачу, так? Тобто це трошки дивно було б спілкуватися таким чином, ну, значить, загальна ідея, я вже зрозуміла те, що ви сказали, і Сергій, і Тетяна, загальна ідея – інтерактив. Я запам'ятала ваше питання, пані Тетяна, так. Значить, але цей, але якось, значить, інтерактив і… Ну, я не можу крутитися весь час на місці, значить, і всіх. Я пропоную, так. Потім я буду передавати мікрофон у зал. Добре, значить, якщо… тоді що робити? Просто тоді от сидіти на місці, так, не рухатися, не смикатися, сидіти на місці і лишатися тою фіксованою точкою, а вже, значить, хто там. Головне, щоб було всім чути, так? Ну все, добре, прекрасно. Окей, так. Значить, я насправді кожного разу до Харкова їду з якимось особливим почуттям. Це особливе для мене місто в багатьох відношеннях, особливе місто в моїй біографії. І так, мені його безпосередньо напряму передав і навчив його любити Юрій Володимирович Шевельов, і те, що грудень – це його місяць, і 17 грудня – його день народження, і те, що це, значить, ніби от з його рук я отримала ось цей самий Харків, який він любив і яким він жив ціле своє життя. Це одна річ. Ну, місто це мені дороге і біографічно. Тут на Холодній горі в грудні 1934 року, отже, виходить, 82 роки тому, розстріляли двох моїх дідів, двоюрідних бабусиних батів, які були членами просвіти. Це йшло ще хвилею по процесу СВУ. От і, відповідно, значить, де вони поховані, де могила, невідомо, але десь тут, так би мовити, значить, рідна кров десь тут у Харкові моя лежить, в цій землі. От, і я трошки дозволю собі не погодитися,
От самою постановкою питання, ось, мовляв, тут у нас, значить, був третій, а от потім четвертий, а от тепер п'ятий. Знаєте, мені здається, що вони завжди співіснували в одному часі. Ось всі ці перелічені Шевельовим Харкови, от починаючи від того найпершого Харкова, значить ще там Квітко-Основ'яненківського, от від того Дівжиного, так, от, і всі ось ці Харкови, і п'ятий в тому числі, який, зрештою, Шевельов бачив, який він, ну, прогностично описав. От у тому самому страшному повоєнному есе в кінці 40-х років, от абсолютно те глибока темна ніч сталінізму, куди, здавалось би, темніше, і він крізь ось ті самі от образи тої страшної епохи, він бачив оцей самий п'ятий Харків, і він йому адресувався, і він ціле своє життя на цей п'ятий Харків працював, і в тому числі там безпосередньо, прагматично, коли, отримавши нарешті Шевченківську премію, віддав її, значить, Харківській гімназії, значить, цю саму цю фінансову частину, яка тоді щось там важила. От, і помислами, і інтенціями, і зрештою, ну, не буду про це, значить, багато говорити, хто читав наше з ним вибране листування на тлі доби, той знає, що це для нього означало, і що його останні слова передсмертні були в Нью-Йорку, помираючи, значить, уже в Марині, до друзів, які були при ньому: підіть, купіть квиток, поїдемо до Харкова. От, і десь оцей, значить, образ, тобто його третій Харків, оце той, який визначив той Харків розстріляного відродження, той Харків, можливо, я би сказала, ну, найвищого в модерну добу синтетичного злету української культури, отої кондиції, до якої вона досі після сталінського погрому 30-х так і не відновилася. Тому що то був ривок справді загальний, справді державно підтриманий, справді під політичним дахом, значить, убезпечений. Я кажу, от від короткий період, якихось там 5-6 років, значить, може, за всю нашу модерну історію, коли українська культура мала ось цю саму державну протекцію. І, власне, імпульси от від того розстріляного відродження, от вони через ціле 20 століття котяться великою мірою, от, власне, луною цих імпульсів, десь і наступні покоління якось трималися, і цим імпульсам ми завдячуємо тим, що ми тут сьогодні є. От, і тут є ось ця одночасність, синхронність, співіснування. Ну, час така цікава штука, знаєте, що езотерики кажуть, що його взагалі немає. Тобто це от лінійне уявлення, ось це, значить, вчора воно скінчилося, а, значить, сьогодні от ніби перегортаємо, як в календарі, сторінку за сторінкою. І насправді співіснування, співпереплетення от різних часів, різних культурних епох в одному просторі. І ось цей самий Харків, у якому, який надзвичайно цікаве, надзвичайно потужне, надзвичайно пронизане різними нервовими струмами, але дуже живе і дуже вібруюче місто. На Бієналі завжди є одна центральна, ну, головна, концептуальна велика міжнародна виставка, де, значить, центральний палац там під це діло відводиться, і, значить, гламурні з цілого світу, гламурні пані з гламурними песиками на руках і на півтораметрових, значить, цих самих high heels, значить, розгулюють між цими самими концептами contemporary art-у. От, і, значить, отак от бродячи від концепту до концепту, от я раптом чистим випадком наткнулася на щось знайоме і почула щось знайоме. От, і це була композиція Миколи Рідного, харківського художника,
де властиво значить, ішов фон, тобто йшли просто краєвиди Харкова, як відео, порожні краєвиди без людей. А в аудіо була фонотека отої весни 14-го року, отих сутичок, і оті всі крики, оті всі голоси, і оті всі, значить, розпачливі, так, і лайки, і крики, і ці, значить, жіночі голоси. Та що ви робите? Фашисти, фашисти. І весь цей гул, знаєте, от, тобто я залипла. От я просто залипла, я сиділа там, от, обливаючись сльозами, сіла на лавочку перед тим екраном. І от мене, значить, чоловік звідти 40 хвилин не міг витягнути. Ходімо ж далі, мовляв, бієнале велике, Венеція велика. Але я сиділа і 40 хвилин слухала ось той самий Харків весни 14-го року. І якось воно мені тоді от всі ці часи, про які ви згадали, і всі оці самі Харкови Шевельовим, все-таки, знаєте, він був лінгвіст, лінгвістика точна наука, і описував він це так, як зоолог описує скелет звіра, так, ось, значить, який перший, ось він другий, ось він третій, ось четвертий, от систематика. От, і всі оці ним систематизовані Харкови, знаєте, вони мені всі злилися, от якийсь такий от суцільний гул породу пологів. Пологів, оцей крик полю, оцей колективний гул, оці голоси юрби, знаєте, з-поміж яких різні, причому там локації були, там Римарська, там, значить, ще якісь, і весь цей гул народження, ось цього самого от постійно, оцей процес народження, самонародження, от нової якості, нового міста. І я думаю, що це, мабуть, такий найпростіший спосіб відповісти на ваше питання. От для мене це було народження п'ятого Харкова. От воно тоді відбулося. Так, дякую. Його зафіксував таки харківський художник. Ну, а сучасний все-таки Харків, ну, якщо можна, його буду продовжувати називати четвертим, відштовхуючись від того, що все-таки настання п'ятого Харкова, я думаю, ще не відбулося. Ви його бачите більш в позитивних тонах чи негативних? Бо часто можна чути стереотипну думку про те, що Харків – це місто вати, це Харків – місто, яке, попри те, що воно відстояло українські позиції навесні 14-го року, все-таки лишається значною мірою ще під впливом тих старих стереотипів і поглядів імперських, радянських і так далі. У вас є таке враження, от ви досить часто буваєте в місті? Знаєте, я в різних містах буваю. Я маю на увазі от по Україні, наприклад, я з початком війни, я багато їжджу по Україні і по різних містах. І я, щиро кажучи, ну, не бачу, чим тут Харків аж так уже дуже. Харків'яни не цей, не впадайте в цю гординю на виворіт і не думайте, що ви найбільш ватне місто в Україні. Знаєте, вати і в Києві достатньо, повірте. Ось, тобто зрозуміло, що є своя специфіка, зрозуміло, що є, і тут ми вже переходимо до цієї самої заявленої вами теми інформаційної війни, зрозуміло, що обробляли інформаційно цілу Україну, ну, принаймні 15 років системно, і обробляли різні регіони по-різному. Ось це правда, тобто, ну, головна проблема яка, так? Бо ж у нас немає єдиного, я 15 років це говорила, знаєте, аж самі противно було чути вже власний голос, бо я цю фразу повторювала так заведено як мантру, що доки в Україні немає єдиного інформаційного поля, доки немає газет, які би весь освічений середній клас читав одночасно в один і той самий день від Ужгорода до Донецька і обговорював би, доки немає єдиного, в принципі, доки країна не зв'язана інформаційно між собою і люди, котрі живуть в Донецьку, ніколи в житті не були, скажімо, там у Чернівцях, чи в Ужгороді, чи у Львові, а відповідно, значить, люди, котрі живуть у Херсоні, чи в Миколаєві, ніколи не були в Чернігові, чи в Сумах.
Доки країна себе не знає, а вона інформаційно регіоналізувалась. Ось ці всі, значить, ніби локальні ЗМІ, вони обробляли, скажімо так, от різні регіони по-різному. Тобто одна програма була для Закарпаття, значить, інша програма була для Одеси, ще інша була для Харкова, і відповідно весь цей, ну а про значить, Донбас, про цю нещасну там Донеччину і Луганщину, то говорити годі. От, і воно все було спеціалізовано, власне, для того, щоб здійснити демонтаж країни, щоб її розібрати по частинах, щоб вона себе як цілості не бачила. От, що в нас лишалося? Значить, тільки прогноз погоди, так? От з якого можна було бачити по телебаченню єдину країну. Оцей ефект прогнозу погоди, силует країни, ось цей самий, ось ця, значить, Україна. Кому ведмедик на двох лапках, кому кришка рояля, оцей загальний силует, оце от єдине, з чим ти, значить, якось чітко от ідентифікуєш себе, значить, своє громадянство і свою ідентичність якісь цілістю, так? А так, а Бог його знає, що там у них в Сумах, а Бог його знає, де той Херсон, а де той Миколаїв. Пів Києва, перепрошую, не розрізняє. Значить, а далеко там від Запоріжжя до цього Дніпропетровська чи Дніпродзержинська, чи ще якось там, а де Маріуполь, а де Мелітополь, і так далі. У нас же, перепрошую, у нас, щоб з одного, щоб з якогось міста, ну не знаю, там з Харкова, куди, до того таки Дніпра, ну я не знаю, чи є прямі поїзди, є, так? От, але, по-моєму, в нас все, значить, через ціла країна комунікації, так як теж за цим радянським стандартом, все через Київ, так? От, і відповідно, вся ця, так би мовити, політика dismemberment, є такий політичний термін, оця політика роздроблення. Ось цього, значить, роздроблення, як лицемірно нині, значить, кажуть, федералізації, так? От, значить, ось цих от розборок, роздроблення країни, яке мало відбутися дуже легко. От, так, кожен регіон обробляли по-різному, Харків обробляли по-своєму. Я не буду вам розказувати, як вам видніше, ви краще знаєте, так? От як це відбувалося. Але з мого досвіду, в кожне місто приїжджаєш, і в кожному місті тобі люди розказують, коли це починалось, як це починалось, значить, ну і принаймні десь там ще з кінця 90-х, десь з початку 2000-х. І коли починали з'являтися от якісь там дивні напівмілітарні структури, значить, якось цей самий, ну у вас оплот цей знаменитий, всеукраїнський знаменитий, і не тільки всеукраїнський. От, значить, парамілітарні, якісь там, значить, квазіпартії, от ще якісь, значить, оці, де починали з'являтись оці віруси, які отримували там відповідну фінансову підживку з-за поребрика, от, і як все це відбувалося, значить, ця підготовка ніби до цього розвалу країни, розколу країни, який мав відбутися у 2014 році, який не відбувся, що, значить, я не втомлююсь повторювати, от для мене і тоді було в категорії чуда, і досі залишається в категорії чуда, по тій всій підготовчій роботі, яка була проведена абсолютно без... Значить, якої ми не помічали, якої світ не помічав, по всій тій підготовчій роботі, ну, то дійсно вони розраховували, що Україна так от впаде їм до рук, як спіле яблуко. А раптом виявилося, що зовсім не так сталося, як гадалося. Ось ця саме Україна, котра стала, значить, і котра сказала ні. То це, в принципі, надія на те, що не так легко буде в 21 столітті побудувати нове оруелівське суспільство, і не так легко маніпулювати масами, як здається, новим кандидатам на нові тоталітаризми. Так, дякую. А скажіть, зараз міняється? Міняється ця ситуація, бо це справді дуже важлива думка про те, що була Україна роздроблена і
про те, щоб крім прогнозу погоди не було нічого спільного. Чи зараз ви відчуваєте зміни? Зараз більше Україна знає про те, чим живуть інші області. От, скажімо, у Харкові проходив нещодавно фестиваль «Галіція Культ». Наступного року, якщо вдасться, це буде харківська частина цього проєкту, коли на Західній Україні спробуємо показати культуру нашого регіону. Це позитив, це зміни? Ну, давайте я вас спитаю, значить, питанням на питання, так? Тут на початку вже Дан, який кудись зник, обіцяв бути, тут не читали це, але зник. От він спитав, коли ми останній раз так збиралися. От коли ви останній раз так збиралися? От давно насправді, тому що от він зник, а він повернеться. Я ще одну дражливу тему спробую підняти. От відповідальність митців так за те, що відбувається в громаді. І насамперед це ініціювання таких от зустрічей, обговорень. Мені здається, що в Харкові їх дуже мало. І роздроблений Харків і всередині міста насамперед. Тобто є якась громада ближча до літератури, є волонтери, які теж, на жаль, існують більшою мірою самі собою. Є, ну вже перепрошую, 3%. Ватна більшість, очевидно, я перепрошую знову ж таки за такі, можливо, некоректні формулювання. І мені здається, що діалогу нам бракує. Можливо, хтось пізніше із залу заперечить цю думку. Ні, ну, от розумієте, що я маю на увазі, чому я спитала, коли так збиралася. Бо за моїми спостереженнями, я ж кажу, я значить, з цією книжкою, я осінь провела на колесах, можна сказати. І перед тим я багато їжджу і їздила в основному на схід, на південь. Я просто бачу, ну це з Києва ще почалося, знаєте, от відразу після Майдану, ще на хвилі цього посттравматичного синдрому, от після розстрілу Майдану, після того, що пережив Київ 20 лютого 2014 року. От пішла страшенна динамізація, просто вибух от активності культурного життя в місті. От, знаєте, як реакція, от як в ураженого організму підстрибує температура. От є оце, значить, ніби все, пішла от інтенсивне вироблення гемоглобіну. От пішло місто як організм взагалі от реагувати на загрозу його життю. І вся ця безумна активність, вся, от я вже третій рік кажу, що ну, в Києві ніколи не було такого бурхливого, на моїй пам'яті, в Києві ніколи не було такого бурхливого культурного життя, як зараз. І момент цей конче важливий, потрібний і показовий. Коли якісь зустрічі, дискусії, дебати, лекції, якісь постійно, значить, якісь лекторії з'являються, на які люди приходять просто, знаєте, там сотнями, півтисячами і більше, коли люди починають різко ось це умикання інтересу до культури, до того всього, коротше кажучи, що було пропущено освітою і медіями, до всього, чого не отримали в освіті і в медіях, от і все це надолужується, причому це люди дуже різного віку, справді різного, от, здавалось би, там в основному молодь, ні, не в основному молодь, це отакий ніби зріз соціологічно, це зріз суспільства. І люди, котрі в такий спосіб, знаєте, постійно якісь відбуваються в кожному місті, от в цьому бідолашному Маріуполі, знаєте, який вже став притчею в язицях, нещасне, от де інформаційно затероризоване місто, тому що місто, яке, скільки там уже, значить, 300 разів його там здавали, брали, і люди, які весь час живуть, тільки чекаючи, от як на вогнищі, здадуть, не здадуть, значить, от пакуватись чи не пакуватись, виноситись чи не виноситись, ну скільки можна так, оце життя цілого міста на нерві, оця підвішеність міста на нерві, зрозуміло? От зрозуміло, таксист тобі каже, да, город умирає, да, люди виїжджають, да, ніхто не наважується там починати нові бізнеси. Оце от убивання міста чисто інформаційним терором.
От не бомбами, а елементарним оцим вічним застрашуванням, оцим постійним класика, інформаційний терор. От і в цьому от самому інформаційно затероризованому Маріуполі, коли люди збираються і кажуть, все, а от ми зробимо, а от все, а от приходите, все, завтра спектакль, от там такий, от ми будемо, значить, що-то там робити, от, от спектакль, от лекторій, от, значить, одне, друге, третє. І це є, от, знаєте, реакція оцього резистансу, оце, оцієї вітальності, притлумленої вітальності міста, яке, яке хочуть задавити і знищити, а воно протестує і воно реагує. І ось всі ці речі насправді, знаєте, це така, ну все це можна описати одним словом – мобілізація. Мобілізація. Ми переможемо в цій війні тоді, коли відмобілізується вся Україна. Так, дякую. Я думаю, що ми окреслили основні напрямки для бесіди, і оскільки я вже так наїхала все-таки на місто, думаю, що мій обов'язок дати місту можливість задати питання. Друзі, вас дуже багато, тому ви піднімайте, будь ласка, руку, звичайно, в кращому становищі ті, що в перших рядах, але я побачила, пане Оржицький, вашу руку, і зараз віддам мікрофон і піду наступним до вас. Прошу вас. Добрий вечір. Ми з вами зустрічалися ще у 13-му році в бібліотеці Короленка. Так. Вам пам'ятна зустріч була дуже. Вам сподобалося моє вино. Я пам'ятаю ваше вино, дякую дуже. І ту цілу зустріч я пам'ятаю. Дякую, так. Ну, а питання я по-русскому. Я думаю, що, уви, наверное, Харків не стане таким, як Маріуполь, поки у нього не буде такої реальної угрози, як у Маріуполя. Ну, увы, вам на язык, так я могу плеваться, могу не плеваться, но людей фактически сейчас угроза, это называется управляющие компании, когда будут через год отбирать квартиры. И вот это будет, наверное, самая лучшая украинизация фактически города Харькова, потому что Кернес этого тогда не переживет, потому что ну, чем хуже, тем лучше. Этого никто не отменял. Спасибо. Бачите, не тільки я песимістка. Олександр Вєприцький. Так, будь ласка, це справді суттєве зауваження, сорі. Наступний, хто буде задаватиме питання, представляйтеся так і дотримуйтеся регламенту і форм. А ви вже відповіли? Там були якісь питання, що? Я йду, наступне питання відповідаєте зараз, пане? Ні, це ви назбирайте. Та, а до речі, може підемо цим шляхом, справді пишіть записки, хто має таку змогу. Ну так, бо ви не підніметеся, скажімо, нагору, вийдеш у горішні ряди, де будуть дискриміновані. Спасибі. Ігор Ожицький, Харківський університет. Мені здається, що за всією повагою до Шевельова, він на одну одиницю прорахувався, бо якщо слушно, що перший Харків – це Харків часів заснування, то от потім ціла епоха підімперського, підросійського Харкова, мабуть, не цілісна, бо після заснування Харківського університету з'являється не лише інтелектуальна громада, а ще й Харківська школа романтиків, а далі це Потибня. Далі це Харківське історико-археологічне товариство, далі видання у Харкові «За царя» українського перекладу Тараса Бульби. У 1854 році теж буде сказано фатальні слова для імперії «Українська православна віра». Так було перекладено Гоголя «За царя» у Харкові видано. Ну і нарешті діяльність Міхновського, тарасівців між Полтавою та Харковом, то очевидно, якщо щось і далі буде будуватися, то, мабуть, то буде шостий Харків. Дякую. Світлана Криволушко, доктор наук.
Я хочу сказати, що я живу на вулиці Римарська. І що події, про які ви сьогодні говорили, я за всім цим спостерігала, як по телевізору з вікна своєї квартири. І я не могла потрапити додому, коли це все відбувалося, тому що я просто не могла війти у двір. Я не могла вийти з дому, коли мені було потрібно. І все мені це дуже заважало жити. І ви знаєте, я хочу про це забути. І я вважаю, що нам потрібно знаходити щось інше для того, щоб тут зустрічатися. Більш життєздатне, більш позитивне і думати вже про щось таке, скажімо, духовне, для того, щоб навколо цього об'єднуватися, а не навколо горя, про яке, принаймні, я намагаюся якомога скоріше забути і не думати про це. Так, а тим часом це, записки тим часом тоді ви вже... Так, тут, будь ласка, передавайте в якийсь спосіб нам записки наперед. Так, спасибі, так, спасибі, бачите, як цей, три точки зору і виходить, і випливає тема... Значить, від чого ми відштовхуємося і на чому ми будуємо, так? І це теж тема не специфічно харківська, а загальноукраїнська. Я вже навіть не буду говорити загальноєвропейська, бо це нас дуже далеко заведе, але ми зовсім не настільки унікальні насправді, як нам здається, от чи хочеться думати з нашими сьогоднішніми проблемами, просто у нас... Ну, я кажу, ми ніби на передньому краї от загальноцивілізаційної, принаймні, ну, загальноєвропейської кризи точно. І в нас дуже багато досвіду накопичилося непроговореного, який якраз і треба проговорювати. Перше, значить, зауваження до того, що було сказано з приводу... Значить, ці події на Римарській і значить, як хочеться, що хочеться забути. Ну, я говорила не про, коли я говорила про цей самий крик породу, от я говорила крик пологів, оцей крик народження, я говорила не про події, яким я не була свідком, а якщо ви зауважили, я говорила про роботу Миколи Рідного на Венеційському бієналі. А це на хвилиночку вже дещо інше. Це культурна фіксація. Тобто я от пробувала описати свої враження від артистичної роботи харківського художника, ґрунтованої на подіях весни, харківської весни 2014 року. І це таки робило враження, повірте, не тільки на мене. Тобто це була добра робота. Розумієте? Тобто, ну, скажімо так, Харків як культура, ну, харківський художник, за яким, очевидно, стоїть певна школа. Ну, в Україні дві школи дизайну, скажімо, те, що я можу так на мання з льоду сказати, так, харківська і львівська. От, і харківська художня школа, харківська художня традиція, так? От вона на цьому Венеційському бієналі запрезентувалася ось цією самою роботою, і це робота, яка робила враження. Не відмовляйтеся від того, що насправді якраз є голосом харківської культури. А тут уже можна говорити про те, чи... Як місто працює з пам'яттю. І ось це так, це центральна проблема взагалі будь-якої культури. Культура є пам'ять, як місто працює з своєю пам'яттю, з цією недавньою, чи з давнішою. І тут попереднє питання логічно виникає, значить, який там Харків чи Шевельов мав рацію, чи він п'ятий, чи він четвертий, чи він п'ятий, чи він шостий, і скільки тих Харковів було. От, ну, це єдине, за що я можу ручатися, це те, що Юрій Володимирович Шевельов
прекрасно знав, значить, про всі тут перераховані події. От, тобто, це, значить, я не думаю, що він помилявся в своїй систематизації, значить, знанням і знанням історії, і знанням, значить, зокрема, історії Харкова, у нього все було в порядку. От, але те, що, скажімо, ну от в загальноукраїнському культурному просторі, інформаційному просторі, от мені особисто бракує дуже багатьох речей, от реалій, пов'язаних із Харковом, і, ну, наприклад, з Харковом, тим таки Харковом 19 століття. Я от все чекаю, коли, можливо, Ніду Шкалов напише, а може й полінується, я не знаю. Ну, холєра, ну хто б написав хорошу, добру, живу, читабельну біографію того самого Квітки, котрий Основ'яненка? Ну це ж детектив, панове. Це ж просто, ну це шалено цікаво, де той Голлівуд і де ті кіношники. Яка персоналія, яка людина, який, ну, кінець кінцем, у кого, Гоголь, даруйте, сюжет для ревізора поцупив. Це ж все розвод лохів, значить, що ніби йому там Пушкін щось підказав. Він же просто здер цей сюжет от у Квітки з цієї самої от його російської драми. І все це відбувалося тут, весь цей харківський гурток. І вся ця, ну, безумно, справді безумно цікава постать. І це, я зараз говорю вже, знаєте, не як автор, я говорю як читач. Тому що з роками, ну, в кожного письменника, знаєте, є список книжок, які ти хотів би написати, з роками все довше і довше є список книжок, які ти хотів би прочитати. От хто-небудь про це написав, я би прочитала, якби хто-небудь написав це. От і по Харкову, знаєте, писати не переписати. І хто це робитиме, от я не знаю, поки що за моїми спостереженнями, от, ну, якісь такі, знаєте, зяючі лакуни. Поки що і про Хвильового, то за великим рахунком, що там, знаєте, в часи Квітки ходити чи Потибні. До речі, от про Потибню якраз Шевельов написав надзвичайно цікаву і вичерпну статтю, аналізуючи його і біографію, і його наукову долю, і це все теж, ну добре, з точки зору культурологічної. А що, мабуть, таке, знаєте, популярне от для масового читача, який би взяв це, прочитав, відкрив і просто зрозумів би, просто відчув би, якими вулицями він ходить, які люди оце все будували, описували, ось воно, з чого зіткане оце все повітря, якими тінями от насичене, якими привидами, як там ці генії лоці, які оці от духи місця от в цьому місті живуть. І це не тільки, я пам'ятаю цю зустріч рівно теж, до речі, 3 роки тому, це був грудень 2013 року в Києві. В Києві стояв Майдан, у Харкові тут у вас Майдан був, значить, коло Шевченка, так, от і все це було вже, от така була дуже в бібліотеці ота зустріч, знаєте, вже було це передчуття, дуже динамічна, дуже драматична, дуже воно все було у повітрі. Ну, одним словом, війна вже почалася, Україна про це в більшості своїй ще не знала, але десь от на нерві, на якомусь оцьому інтуїтивному передчутті вибуху, для мене тоді оті розмови в тій харківській бібліотеці, я пам'ятаю, як тоді от говорили багато про те, що якими вулицями, чиїми іменами названі наші вулиці. Значить, що ось, що це все от люди-кати, які скальпи з живих людей в підвалах ЧК здирали, і ось вони, значить, ці вулиці, які заштамповані, от як ніби закляті оцими самими іменами катів.
І от для мене тоді оце усвідомлення, знаєте, що, що люди відчувають, ну, інтелігенція, зрозуміло, так, ну, в бібліотеку прийшла певна, може, не цілком репрезентативна для міста Виборка, але те, що вже з'явилось от в ноосфері міста, з'явилось оце відчуття, знаєте, що, що вони сверблять оці закляття іменами катів, от як короста свербить от на тілі міста. От ніби раніше ходили, знаєте, брудні коростяві і не помічали. А от воно засвербіло, і от його хочеться здерти. І ось це відчуття, якщо раз воно вже з'являється. Все, значить, це є відчуття пробудження, оновлення, очищення. Очищення може йти, знаєте, гній випускається, ну так, гній. Я тут цитую, колись мені це сказав один розумний чоловік, що, ну, що ви хочете, мовляв, гній завжди випускається. Гній без крові не випускається з організму, і найстрашніше, що може відбутися, це коли гній іде всередину. От коли він виходить, цей гній, це очищення, це здоровий процес. Так само на фізичному рівні, так само на ментальному, так само на рівні суспільств, країн, регіонів, чого завгодно. Місто – жива істота, зрештою, так? От, і тому питання зараз, я думаю, ну, не в тому, не в селективності пам'яті, що ми хочемо забути, що ми хочемо пам'ятати і так далі, і так далі, а в збереженні ось цього самого, знаєте, відчуття, що очищення вже почалося, і що ось цей процес має далі набирати обертів. Боже, скільки нам треба робити? От скільки нам після всього цього, знаєте, століття ось цієї скорченої напівсплячки і ось цієї от якоїсь перманентної війни? Класно сьогодні бути молодим і мати перед собою ціле життя до диспозиції. Я просто в цьому сенсі хотілося би так, знаєте, десь так років 25 скинути з пліч. От, щоб написати ще з десяток книжок, яких я вже точно не встигну написати, на жаль, але сподіваюся, що їх напише хтось інший. Дякую. До речі, я, як то кажуть, користуючись нагодою, хочу передати вітання від згаданого професора Леоніда Ушкалова. Він сьогодні був у літературному музеї з пані професоркою Вроцлава Агнєшкою Матусяк, яка також передавала вітання, мала сьогодні лекцію в університеті Каразіна і вирушила на Суми. І от інсайдерська інформація, Леонід Володимирович таки написав біографію, але написав її про Григорія Сковороду, свого улюбленого героя. До речі, перегукується, як Рая Мока побачила питання в записці. Отже, маємо надію, що перша біографія такого великого харків'янина скоро побачить світ. Друзі, підніміть руку, хто хоче поставити наступне питання. Ми передамо мікрофон, так, я побачила. У мене не запитання, а у мене таке зауваження. Я не погоджуюсь з тезою, яку... Анатолій Андрієв, пересічний харків'янин, 75 років. Тезу висказала шановна пані Оксана, що Харків відстояли в 14-му році весною. Я з цим не погоджуюсь, бо Харків відстояв не хто інший, як Аваков, який привіз з Вінниці ОМОН. І вони витягли 7 десятків хлопців з обласної адміністрації, поклали їх мордою на асфальт, і цим все закінчилось. А до цього, я бачив, як Серегу Жадана, окровавленого з розбитою головою, витягали з цієї адміністрації разом з 3 десятками хлопців. І я повинен пробачення попросити у Серега Жадана. І вважаю, що всі оці, що тут люди зібрались, теж
повинні попросити пробачення, бо вони, ми всі, а я перш за все, я із себе не знімаю, що ми не змогли відстояти Серегу Жадана з окровавленою головою. Тому не треба самообманом. Харків залишається дуже тривожним містом. Якби Аваков не привіз ще 2-3 дні, він цього не зробив, у Харкові утворена була Харківська Народна Республіка. Ректор Харківського університету Бакіров вивів би на площу Свободу кілька тисяч своїх студентів, а ректор, бувший Таважнянський з ХПІ, вивіз іще кілька студентів, десятків, і скандували би сотня тисяч людей. Росія, Росія, і Путін прийде. І прийшов би Путін, і в Харкові була Харківська Народна Республіка. Це моє вивіння. А можу погодитись з тезою Оксани Забужко, що треба мобілізація. Мобілізація буде, коли Оксана Забужко буде не раз на 3 роки приїжджати, а почаще. І аудиторія буде в актовому залі університету, в актовому залі політехнічного інституту і так далі. Широка аудиторія. І тоді буде мобілізація. Дякуємо. Дякуємо. Анна Машинська, ви мене нещодавно. Це написали про... Так, це саме. Так, це саме. Дуже приємно. Я хотіла продовжити тему політики пам'яті і тему мобілізації, бо я бачу навіть тут людей, які хочуть забути. А я ось певна, що треба згадувати. Навіть те, що я написала тоді, в тому це спогад про людину, яка зробила багато поганого для Харкова. Я скажу, про що я написала. Я написала про Євгенія Жиліна. Це мій особистий знайомий, досить близький знайомий. Я, власне, не виходила на загал. У мене журналістська освіта. І я багато писала навесні 14-го, але я не могла писати під своїм прізвищем. Наразі це не моє прізвище. Бо я боялася, бо ця людина знала моє прізвище, знала мою адресу і все таке інше. І я розумію, що, знаєте, для мене це було певною терапією, коли я про це написала. Я теж хотіла б забути, я теж хотіла б про це не думати. Але я вирішила, що мені краще це звідкрізь дістати і написати про це, про що я думала, що я бачила, що я відчувала. Я знайома, власне, з Сергієм, і це дуже важке відчуття, коли в мене є записничок ще паперовий, і там на одній сторінці, там, де же, написано Сергій Жадан, і ще телефон міський Свята Олешко, і домашній телефон, власний телефон Жиліна. Бачите, люди хочуть забути. Приїздить пан Ярослав Дацюк, і він каже про розмиті ідентичності, про те, що в Швеції немає героїв, і про те, що це по-європейськи – забувати і розмивати ідентичність. Що з цим робити? Нам пам'ятати або нам забувати? Нам носити це в собі? Нам пам'ятати наших героїв? Або краще зробити вигляд, що нічого не було, і щось таке нове будувати – гарне, красиве, позитивне, елітарне, не знаю. Як нам жити далі? Дякую. Ставитесь до бренда, що Харків – перша столиця. Дякую. Я думаю, тому змогу відповісти. Всі решту я пам'ятаю, хто піднімав руку. Мені цікавіше, наприклад, слухати зал, аніж говорити самій, тому що дійсно дуже багато інформації, яка... Всяка столиця є
осередок корупції. Зіляка. Ні, чекайте, корупція. Чекайте, якщо ми зараз, якщо ми зараз корупцію, якщо ми зараз про корупцію заговоримо, то ми до ранку не розійдемося, бо це зовсім інша тема. От і вона нас. Ні, воно все зв'язано. Тема життя людей. Воно все зв'язано, безумовно, але це. Але добре, дайте можливість відповісти пані Оксані. От, але давайте це систематизувати, так, знаєте, по-шевельовськи, так, відсікати зайве. От і так, я дуже рада розвіртуалізації, бо на мене це зробило дуже велике враження, той допис у Фейсбуку. От, у мене, так би мовити, своя ніби інформаційна мережа, тобто просто є люди, які, ну, значить, є друзі, колеги, знайомі, там, піар-менеджери у видавництві і так далі, які от мені цікаві для мене речі, от ці, знаючи теми, які мене цікавлять, трошки часом мені от скидають якісь такі от матеріали, котрі виринають в соцмережах. І якраз оце есе на смерть Жиліна мене справді вразило, бо це було. Це було не просто інформативно, це був от справді інсайдерський текст, який дуже багато давав до роздумів. Ну і те, що вирішальним виявилося. Ну, давайте так, давайте я спитаю, що якби не це, якби не приїхав Вінницький ОМОН і цих самих прибулих не поклав мордою на асфальт, що, не відстояли б? Ні. Ні? Ні, так? Ні. От, нарешті дискусія за те, що я говорила. Спеціаліста розійшлися називається. Ні, розумієте, в чому справа? Що я маю на увазі? Бачите, от навіть в цьому залі, от навіть серед людей. Дякуємо за відповідь. Серед свідків і учасників, от немає єдиної думки. Чому я це спитала? Значить, щоб зайвий раз пересвідчитися в тому, в чому я пересвідчуюся щодня. Розумієте, дуже рано ще поки що на такі категоричні аподектичні судження. Ми дуже насправді мало знаємо про всі ці події, якими ми були свідками і учасниками. Насправді, що відбувалося від рівня, починаючи від рівня київського, розумієте, а вже там в кожному от окремому регіоні і в кожному окремому місті, які йшли закулісні ігри, які гралися сценарії, на яких шахових дошках і якого рівня вирішувалася наша з вами доля, знаєте, це сюжети, врахуйте, що ми беремо участь в історичних подіях, ну так вийшло, так, китайський проклін, щоб ти жив в інтересне время, так? От ми беремо участь в історичних подіях того масштабу, який насправді стане видимим за великим рахунком тільки нашим внукам, навіть при всій прискореності зараз от інформаційних процесів на планеті. От, але, ну, даруйте, тут он, бачите, по Другій світовій війні зараз випливають, досі ще випливають от, якісь речі, якісь з'являються теми, котрі тут до питання про Європу і про пам'ять і про кризу. Значить, за що, в принципі, от сьогодні розплачується великою мірою Європа, людство і ми в тому числі? Ну так, було після Ялти, скажімо так, після Ялти, після 45-го року, було накладено табу на певні теми. Був сформований дискурс переможця. Дискурс, за яким на роль абсолютного зла
у загальноцивілізаційному мейнстрімі самозрозуміло визначений був Гітлер. Відповідно, той, хто переміг Гітлера, ну окей, якщо він і не зовсім, значить, good guy, ну то принаймні він уже не аж такий поганий, раз він переміг Гітлера. Значить, якісь були чесноти і в нього, і, відповідно, альянти, і ми, союзники, і так далі, і так далі. Тобто десь приблизно так от років із 60 були зони мовчання в усіх, без винятку, європейських народів, без винятку, от в усіх, які були, які брали участь в той чи той спосіб у Другій світовій війні. Ну, простіше кажучи, людство забрехалося. Просто забрехалося. Вибухати, відживати, відтерпати ці зони мовчання табуйованого, табуйовані теми. Умовно кажучи, кожен благополучний, якщо так гарненько придивитись по шкрипти і поговорити з інсайдерами, значить, то практично кожна європейська культура, яка нам, значить, здається от такою гламурною лощиною, благополучною, дистанційною, але це, як в тому анекдоті, не буде дедуризм з еміграції, значить, в дійсності кожна має свій, умовно кажучи, ну, мікроголодомор, так? Свою травму, от непроговореного, свою непроговорену травму, непроговорене приниження, непроговорений біль і так далі, і так далі. І оці всі бомби зараз починають вибухати. Всі оці міни, от вони насправді почали відживати вже, от є таке поняття, так, як оця от тривалість травми і є оце третє покоління. Коли внуки починають от розмерзатися на теми, на які було травмовано дідів. От в третьому поколінні починається ось ця сама розгерметизація травми. І тільки в 2005 році з'являється історія Другої світової від Нормана Дейвіса Europe, значить, 39-45, no simple victory, де вперше за всі ці от 60 років після війни називаються речі своїми іменами і говориться про те, що всі три учасники, всі три сторони, які брали участь у Другій світовій війні, тобто, значить, ця Рейх із союзниками, Радянський Союз і альянти, всі три сторони брали участь у вмазанні по саме нікуди у злочини проти людяності. Всі. Не було хороших і поганих. Шок. В академічній спільноті шок. Ну, ще не готові. Не готові. Значить, просто глянути правді вічі, а скільки в міжчасі накопичилося колаборації, скажімо, там на Заході з комуністичними режимами в другому поколінні, в третьому поколінні. Зараз з подивом відкриваємо, розумієте, цю саму пропутінську Європу, пропутінську агентуру в Європі. Коли глибше копнути, то виявляється, що от вона нічим особливо не відрізняється від пропутінської агентури на теренах колишнього СРСР, і що всі ці авгієві стайні всі 60 років не провітрювалися. І на тому, що вони 60 років не провітрювалися, готується, визріває, як пухлина, ракова нова війна. В принципі, це історія кожної світової війни, це накопичення системних помилок. Накопичення системних помилок, брехні, нерозв'язаних, непровітрених тем, от тих самих загнаного всередину гною. От вічна, знову ця сама от парадигма, гній загнаний всередину організму. Так? От коли воно накопичується до тієї червоної межі, за якою вже далі от відбувається вибух і поворот назад уже неможливий, все, починається просто загальний от розвал системи. І говорити, тобто з точки зору, що відбувалося, якого масштабу цей історичний цикл, чи це столітній цикл зараз закінчується в цих самих муках,
Чи чого доброго 300-літній цикл, а не виключений такий, не виключена й така можливість. Що діялося, як діялося, чому ОМОН опинився в Харкові, скажімо, а не опинився в Донецьку, так? Чому в Запоріжжі люблять розказувати, я найбільше люблю запорізьку історію. Значить, запоріжці дуже пишаються тим, як вони відстояли своє місто. Знаєте, так, це яйцями і борошном закидали. От воно так якось гарно, воно так якось по-гоголівському, воно так якось комічно, і значить, є тут якась парадигма, і ну, воно на міф тягне, от дійсно, на місцеву міфологію. Взяли, закидали тісто, у них були свої пацани були скрізь, так би мовити. Але тут не в цьому справа. Просто якісь речі, чому і яким чином, як робиться історія, як складається цей баланс сил, де роль випадку, де закономірність, де логіка, чи можна було так, а не інакше. Як оці на шальках терезів, от як різні дії, безсистемні, неосмислені дії різних людей, як вони складаються на той чи інший сумарний результат? Ну, я знаю по Києву, знаєте, чисто інсайдерськи, я знаю, скільки речей могло бути, от як воно висіло на волоску в Києві під час Майдану, що і як. Єдиний з того висновок, який є універсальним і який кожен може зробити для себе, що на таких от розривах історичної тканини грає роль, а часом може і вирішальну. Як ота, знаєте, байкова та соломинка, яка переламує спину верблюду. Грає роль рішення і вибір. Кожної, без винятку, людини. Кожної. Тобто ми не знаємо, і ми зараз не можемо прорахувати, і невідомо, чи наші внуки зможуть прорахувати, з чого конкретно складався отой сумарний результат. Десь був, так, де був, скажімо, невідомий нам от тихий саботаж якого-небудь там мента чи якого-небудь там, значить, полковника Беркуту, це я про Київ говорю, не про Харків, говорю теж. Десь був тихий саботаж, десь була якась відмова, десь хтось спригнув, десь хтось когось, значить, хтось комусь там підніжку підставив, хтось відмовився брати участь, і ми не знаємо імен тих людей, розумієте? Але всі ці от сумарні результати, не тільки ті, котрі виходять наперед, ірвуть на собі сорочку, розумієте? Але абсолютно сумарний результат складається з от тієї, це закон великих чисел. Коли йдуть ось такого формату процеси, ось такого масштабу, справді, кожен із нас в цей час вирішує, яким буде сумарний результат. Вибір кожного з нас міняє історію, і це правда. Так, нагадую, чи було питання про першу столицю. Ну, це я не знаю. Коли мені кажуть перша столиця, я відразу починаю напружено думати. Афіни, Спарта, значить, тут щось. От, а стосовно. Ну, я знаю, це у ересерівський мем і. Я думаю, що Харків і сам собою гарне місто і достойне місто в історії для того, щоб його ще якось там нумерувати. Просто Харків – це звучить гордо. Спасибі, пані Оксано, за ваші останні слова. Мені дуже хотілося б за них вхопитися. Карпенко, декан філософського. Каразінського університету. Мої студенти в ті часи, студенти, аспіранти, викладачі,
були і в Києві на Майдані, і в Харкові на Майдані. І звичайно, ми маємо попросити пробачення Сергія Жадана за його окривавлену голову. Але мені здається, що має попросити пробачення і шановний добродій, який перед цим сказав, що Харківський університет вийшов би на площу і щось би скандував. І потім, я не знаю, чи врятувало би 300 спартанців Донецьк. Я не знаю, чи врятували би 70 омонівців Харків, аби це був не той Харків. Спасибі за цього Харків. Передайте, будь ласка, мікрофон через ось цього пана наступному. Так. Дякую. Володимир Касяненко. Значить, я хочу розказати вам 17-й рік, тому що це 100 років. Значить, мій дід був вагоноважатим трамвая, хтось він тут їздив і це містечко знав добре. Так от, Харків викинули від ціля більшовиків всього-навсього, одна рота німців. 18-й рік. Прийшла рота німців, 150 чоловік. І це вся кодла кинулася тікати, повиганяли паровози, і вони стояли до Білгорода, бо закінчився вугілля, закінчилося. І вони втекли до Білгорода, а кордон між Україною і Росією був встановлений 9 лютого 18-го року в Бересті. Не 3 марта, а 9 лютого, перший Берестейський мир був з України. І кордон був на станцію Обаянь. Так от німці пройшли буквально за 4 дні до Обаяні. Розігнали ту кодлу з Білгорода, це було ровно 100, ну, хай 160 людей. Щоб ви зрозуміли, 70 людей, то надзвичайно багато за таких обставин. То що просто в нашій історії, я пробував там, ну дивіться, був такий генерал Гофман, який, собственно, створив Леніна привіз, він був начальник генштаба Восточного фронту німецького. Це він дав дозвіл вивезти Леніна і вивезти Росію з війни. І він коли побачив, що пацани не виконують обов'язків, він домовився з нашим, що типу, ви зможете німцям дати хлібний мір, брод вийні. Так от, а ті сказали, ми не можемо, ну тоді ми з українцями домовилися. І буквально там вони писали 9 лютого, я хотів наших істориків нагнути. Ну хлопці, давайте дослідимо, бо про Гофмана ніхто не знає, про Бринський мір від 9 лютого першого вже ніхто не знає. Це чудові історії, власне. Ні, я хочу сказати, що це та аналогія, що 150 німців вигнали цю кодлу, яка тут сиділа майже 2 місяці, грабувала, вбивала, творила, що хотіла. Я тільки побачив, що тут німців виплатив, вони дали дьор і буквально чуть не пішли. Дякую вам за репліку. Передайте, будь ласка. От які німці за паровози, щоб їхати в Германію. Все вимкнуто, говоріть, будь ласка. Ми вам також дякуємо. Викинули центральну українську власть через год. Эти же немцы, чтобы ехать на хаус. Ну, бог с ними, с немцами. Мы так сказать, выявили подыщи, физик с этого. И мы немцы очень добрые силы нашим пращурам. Але я ось хотів просто відповісти от за першу цю столицю, яку нам просто вже голову проїли. Леонід Онищенко, фізик з цього міста, 57 років. Значить, я хотів сказати, що от коли мені говорять, що перша столиця, я говорю, хлопці, ну там дівчата, пам'ятайте, що це перша столиця Голодомору. І от чого вона справді була перша столиця? І тому пам'ятник про цей Голодомор повинен не отам за окружною стояти, а от, ну, якщо не на самій от головній площі, але десь в місті, отам біля Держпрому, звідки його планували і осуществляли. Дякую, передайте, будь ласка, сьогодні. Так, коротка репліка. Вадим Єрьоменко, переді мною говорив один мій друг Касяненко, другий Онищенко. 62 роки. Теж у Костівці і Альма-Матер. Коротко, щодо того, чи могли б ми відстояти Харків. Теоретично так. Але ми не вивчена військова частина, в якій тут зібралися, і ми не банда. Нам не вистачає військової вивички, і нам не вистачає бандитської підлості і рішучості. Поки ми збиралися, то його знав, щоб воно було. А так сталося, як сталося. Дякую. Дякую. Я представляю Борису Савісу. Ви, уважаємо моя Оксана, в своїй речі
там были такие слова, что в Киеве в последнее время наблюдается бурхливое культурное життя. А в Харкові? По-моєму, в Харкові ніякого культурного життя нема. В Харкові дуже багато дворців культури. В кожному районі 2-3 дворця культури. Ну що там проводиться? Абсолютно нічого. Или формалізм? Ну є, исключення є. Там, де что-то проводится, прекрасные концерты, где участвуют заслуженные деятели искусств, я могу назвать Алжнев и другие. Зал не то что полупустой, он заполнен на 10%, ну максимум с натяжкой 15%. В частности, вот и это во дворцах культуры. То есть нам всем надо думать о том, тут же собрались люди все творческие, культурные, студенты. О чем думать? О том, как вернуть людям духовное содержание. Потому что людям ничего не интересно. Никому не верят. Чем занимается наше областное управление культуры, городское управление культуры? Мое мнение... Я главное хочу сказать, с чего надо начинать. Вот, чтобы не забыть, у нас в последние годы самую большую активность проявляет Сергей Жадан, по-моему, вот Трофименко, Татьяна Трофименко. Так, вы Жаданом выявляете. Да, вот. Ну, с чего начинать? Начинать надо с объявлений. Нигде же нет объявления. Харьков огромный город. Но где что проводится? Сколько в Харькове талантов? И поэтических, и артистических, любых талантов. Ну где есть объявление? Где что проводится? Так, начинать надо с объявления. И вернуть людям духовное содержание, духовные заботы. Спасибо. Мене звуть Федотова Альбіна, мені 20 років, і я студентка Каразіна. Щодо того, що студенти Каразіна вийшли на площу, хотіла сказати, що половина університету, я впевнена в цьому, точно не вийшла би на площу та не скандувала би, що ми за Росію, і я з цієї половини площі. А щодо останнього виступу, хотіла сказати, що я розмовляла з одною людиною, на жаль, я не пам'ятаю його імені, але він сказав, що люди зараз, вони залякані, тому що теракти, усякі, ну як, преступлення, так, злочини, то люди відвикли від цього. Тож, мені здається, що потрібно, людям зрозуміти, що Харків це культурне місто. Знову приєднуйтесь до попереднього оратора. Потрібно повернути людям духовний вміст.